Усе сталося посеред лісу. Група шукачів старовини натрапила на артилерійський снаряд. Один з чоловіків вирішив його розібрати. Решта людей встигли відійти на кілька метрів, і в цей момент пролунав вибух. Осколки розлетілися на сотні метрів. Чоловік, який розбирав снаряд, загинув миттєво. Щоб побачили, відірвана рука повністю до плеча, на половину, до середини передпліччя. І нога так само вище коліна відірвана. Він в такій позі, як сидячи, видно, там ще як то сказати, в середину війшли, видно, осколки в нього. Те, що спробував сонну артерію, не пульсувало, пульсу не було. Івану та Сергію пощастило більше. Чоловікам осколками посікло руки та ноги, але життєво важливі органи не заділо. Обидва до останнього відмовляли товариша розбирати боєприпас. Той не послухав. Йому не відкручувався, не постукав. Ми почали до нього кричати: не розбирай, бо може здетонувати. Він каже: ідіть, я вас дожену. Ми почали відходити від нього пару секунд, ну метрів 5-7 відійшло. І здетонував снаряд, нас їх повідкидало. Ото стоїть апарат, ото кістка, ото є локтєва кістка, а то є променева кістка. Ота променева кістка роздріблена. Осколок так пройшов, роздробив її, і так її пересік ту кістку, і рука стала так от повністю підвисла. Зараз життю постраждалих уже нічого не загрожує. Хоча нещодавно вони були у вкрай тяжкому стані. Їх одразу прооперували. Медики сподіваються, встати на ноги шукачі скарбів зможуть уже за місяць. Зараз в задовільному, можна сказати, що в задовільному стані переведені в травматологічне відділення, де будуть продовжувати подальше лікування. Будемо надіятися, що лікування буде проходити з позитивом. Рідні постраждалих і досі не можуть відійти від шоку. Тепер жінки обіцяють, більше до лісу своїх чоловіків не пустять. Життя важливіше. Я взагалі проти, але якщо чесно, він ходив біля хати, там, знаєте, там, може там копійку знайти, там, але такого я була проти, десь він щоб далеко йшов, щоб не було ніяких проблем, але бачите, як сталося. На місці трагедії поліцейські відшукали ще кілька артилерійських снарядів, усі часів Другої світової війни. Під час огляду місця події, де було виявлено труп чоловіка, було ще знайдено артилерійські припаси. Яким чином дані припаси опинились там, зараз на даний час буде встановлено досудовим розслідуванням. Щоб таких трагедій більше не ставалося, правоохоронці закликають не торкатися підозрілих предметів, схожих на снаряди, і в жодному випадку їх не розбирати, адже це смертельно небезпечно.